Друзі, вітаю вас на каналі Дніпро.М. У цьому відео ми будемо говорити про те, як же обрати зварювальний інвертор під свої потреби. Але перед тим, як ми почнемо, запрошую вас підписатися на цей канал, поставити лайк і написати коментар. Можливо, який з цих зварювальних апаратів у вас вже є. Напишіть про свій досвід його використання, які роботи ви ним виконуєте. Давайте про це поспілкуємось в коментарях. Все, не затримуємося. Як бачите, у нас 1, 2, 3, 4, 5 зварювальних інверторів. І ми будемо їх розглядати по, напевно, 4 групам сьогодні. Це у нас SAP 14 D-Mini, 15 DX і 17 DX. Будемо дивитися їх разом. 16 PW і 18 D. Давайте трошечки в стороночку і будемо розпаковувати всі по черзі. Почнемо, звісно, з SAP 14 D-Mini. Просто можете бачити, наскільки навіть його коробочка сильно менша від всіх його старших братів. Нехай буде так. Але в ній все одно є все необхідне. Перше – це ремінь для того, щоб можна було повісти собі на плече і йти працювати. Електродотримач і кабель маси. Ну і, звісно, сам зварювальний інвертор. Особливість саме цього зварювального інвертора в тому, що він, ну, прям ідеально підійде для новачків, там, або для дому, там, якщо у вас своя якась дача, умовно, чи приватний будинок, і вам треба зварювальний апарат щось десь колись там попрацювати, навіть у великих об'ємах, наприклад, зварити з арматури решітку для винограду, наприклад. Це ідеальний апарат. Або зварити решітки на вікна. Ми, до речі, також це робили, в тому числі цим зварювальним апаратом. Приберемо зайве, до цього ми повертатися не будемо. І поговоримо про сам зварювальний апарат. В чому його простота саме для новачків? Ви можете бачити, що ось тут на регуляторі немає ампережу. Ви просто фактично виставляєте електрод, з яким працюєте. Звісно, ампераж буде показувати на дисплеї, коли ви будете крутити регулятор, але фактично ви можете виставляти одразу електрод, який ви вставили в електродотримач, і далі вже регулювати трошечки більше, трошечки менше, в залежності від товщини металу, з яким ви працюєте. Але базово ви просто обираєте розмір електроду. Максимальний його ампераж – це 140 ампер. Ідеально він працює з електродом трійкою. Четвірочку може, але йому вже буде трошечки складно. Але давайте дивитися правді в очі. Для всіх побутових задач головою вистачає і третього електроду, а коли іноді десь колись треба четвірочкою поварити, він також з цим справиться. Робочий цикл у нього 28%. Що це означає? Що при повному навантаженні, при температурі 40 градусів в камері, він безперервно працює 28% від 10 хвилин. Але в реальному житті, ну, дуже, я думаю, що і неможливо дійти до таких навантажень, оскільки ви спалили один електрод, навіть якщо дуже швидко поміняли, спалили другий електрод і так цілу пачку, ви все одно не дійдете до тієї межі, коли він вимкнеться, якщо ми говоримо про трієчку і не на повній потужності, а от виставляємо, наприклад, на 3 мм електроді і все. Я думаю, що у вас не вийде його завести в захист. Ну, звісно, якщо ви не в бані будете працювати, а просто на вулиці, там, при звичайній температурі, ніяких проблем з цим не буде. Чому я так впевнено кажу? Бо ми перевіряли пачку електродів, один за другим палить, дай Боже. А якщо ж у вас температура там градусів 10, то, я думаю, четверочку можете заряджати спокійно. Ставимо його в стороночку. І далі переходимо одразу до двох зварювальних апаратів. Це SAP 15 DX і SAP 17 DX. Зараз буде магія монтажу і дуже швидка розпаковка. Бачимо наших два інвертори. Фактично вони однакові, відрізняється у них тільки потужність. У цьому максимальна 150 ампер, у цьому 170 ампер. І робочий цикл, відповідно, у меншенького 30%, у більшенького 35%. Але знову ж таки, якщо ми говоримо про електрод трійку, то вважайте, що робочий цикл 100%. Відрізняються вони ще байонетами. У 15-го менший, у 17-го більший. І, звісно, там є ще невеличкі відмінності всередині по технічній складовій, суто для того, щоб зробити більшу потужність. Не буду зараз зупинятись на цьому детальніше, оскільки є повноцінний огляд цих обох зварювальних апаратів. Він, до речі, ось тут за підсказкою або в описі під цим відео також зможете знайти посилання. Ідемо далі. В чому фішка цих апаратів? Вони дуже багатофункціональні. Тут є додаткові функції ArcForce, Hot Start, також є VRD і Anti-Stick. І найголовніша фішка цих двох зварювальних апаратів, що тут є ліфтік. Умовно, що першою, що другою ви можете варити аргоном. І це дуже круто. До речі, саме на 15-му DX ми тестували, як працює функція ліфтіг. Відео є ось тут, воно вам дуже сподобалось, якщо ви його ще не бачили. Додивіться це відео до кінця і потім переходьте подивіться те відео. Воно є і ось тут зверху, і за посиланням в описі під цим відео. Обидва ці зварювальні апарати – це такі, знаєте, вже робочі лошадки, які вже зроблені для того, щоб заробляти ними гроші. І між ними ви вже фактично обираєте по потужності, розуміючи ті задачі, які ви перед ними станете. Якщо вам треба більше товстого металу варити, то ви берете 17-й, якщо ви більше
працюєте з металом, там умовно, до 2 мм там, чи до 3 мм з профілями якимись, то, звісно, берете 15, як мінімум, просто щоб не тягати за собою більш важкий зварювальний апарат. Ну і знову ж таки, це такий перший впевнений крок у зварку аргоном. Ви просто докупляєте рукав, як умовно, якщо у вас є балон-редуктор, докупляєте рукав, підключаєте і вже починаєте перші кроки в аргонодуговій зварці. По комплектації вони ідентичні, і там є електродотримач, і кабель маси, і там є ще, звісно, ремінець, щоб ви могли його підвісити собі на плече і там, не знаю, або переміщатися, або якось бути мобільним під час роботи, хто як це використовує. Не сказав на 14-й, скажу це тут, це стосується всіх зварювальних апаратів, які є у цьому відео. Посилання на всі з них є в описі під цим відео, там ви знайдете більше технічних характеристик по кожному з них. Відставляємо в стороночку. І переходимо до 16PW. До речі, поки я розпаковую, розкажу, що ви частенько в коментарях питаєте, чи буде працювати від генератора зварювальний апарат. Скажу, буде. Пікова потужність у всіх до 7 кВт. Якщо ми говоримо про SAP14D Mini, там, якщо не помиляюсь, взагалі пікова потужність 5,5 кВт. Тобто на 6-кВт гінчику ви зможете спокійно собі працювати. Інші треба 7 кВт. Ну і знову ж таки, якщо ви не будете на всю потужність шарашити, то вам спокійно стане шестерочки, сімерочки, щоб працювати цими зварювальними апаратами. Тут у нас електродотримач і кабель маси, інструкція і сам зварювальний апарат. Тут вже немає ремінця, але є вбудована в корпус зручна рукояточка. Це одразу ховаємо назад. 16PW. Це вже такий, знаєте, унікальний зварювальний апарат, як мінімум в нашому асортименті, як максимум на українському ринку, але це не точно, я не впевнений, бо не досить багато часу приділили вивченню конкурентів по зварювальному обладнанню. Що ми бачимо на передній панелі? Звісно, байонети, отвори охолодження збільшені, і перший регулятор – це електрод, потім ви будете бачити на екранчику, якому амперажу це відповідає, і другий регулятор – це налаштування дуги, а саме ArcForce. Звісно, тут є функції антистік, хотстар, VRD, ArcForce. Це, в принципі, базовий набір для всіх зварювальних апаратів інверторних від Дніпра. Але у нього є особливість, і вона, до речі, дуже цікава. Тут плата залита досить таким потужним шаром компаунду, що дозволяє працювати в дуже складних погодних умовах. Я вам цього не рекомендую робити, але в форматі тестування я варив ним, поки на цей зварювальний апарат з відра лили воду. Тобто, якщо піде дощ і ви будете на об'єкті працювати цим зварювальним апаратом, він продовжить працювати. Але вам би я не радив би це робити. Але зварювальний апарат витримає це. Плюс, за рахунок товстого шару лаку, ми отримуємо ще й додатковий пилозахист, що також додає більше можливостей роботи в складних умовах. І так, це також зварювальний апарат, який так однією ногою заступає в професійні зварювальні апарати. Це той апарат, яким можна заробляти гроші. Робочий цикл у нього 35% на максимальній потужності при температурі 40 градусів, що достатньо високий показник. І знову ж таки, якщо ви просто працюєте електродами один за другим, ви його в захист не уведете, якщо ми говоримо про електрод трієчку. У нього клас захисту IP23, і знову ж таки, основна його фішка – це те, що він добре захищений від зовнішніх чинників. Звісно, занурювати воду до його не варто, але роботу під дощом він спокійно витримає. Ну і останній наш зварювальний апарат на сьогодні – 18D. Це вже суто професійна машина, яка варить електродом на 180 ампер. І, друзі, будь ласочка, не пишіть в коментарях, що 180 ампер – це мало. В відео про ліфтіг, якщо я не помиляюся, ось тут, чи MG16, ми говорили з Сергієм про те, скільки ампер може бути зварювальний апарат, якщо він працює від звичайної розетки. І навіть 250 там бути не може. Так, дроти я діставати не буду, вони там є. І бачимо, що він виглядає ось так. Про що одразу хочеться сказати? Робочий цикл 100%. Тобто в тестуванні, на повній потужності, при температурі 40 градусів, безперервно, він пропрацював 10 хвилин. Це дуже і дуже потужна машина. Перше, що ви можете побачити, це 5 років гарантії. А не мені вам розповідати, яка в Дніпрем гарантія. Під захисним скельцем знаходиться регулятор, яким ви фактично регулюєте ампераж і виставляєте те, яким електродом ви будете працювати. Бачите, тут вже такі більш тонкі налаштування. Тут є 1,6, 2,5, 3,2 мм і так далі, і так далі. І, звісно ж, є екранчик, який показує, на якому ампережі ви працюєте саме зараз. Фактично, для професіоналів напис електроду менше важливий, вони більше обирають по ампережу, який вони виставляють, просто дивлячись на екранчик. Або можна навіть просто на свій досвід.
Для кого цей зварювальний апарат? Для тих, хто професійно заробляє постійно гроші зварювання. Для тих, хто варить товсті метали. Для тих, хто працює кожен день. Ось, в принципі, для тих цей зварювальний апарат. Хороший, потужний, професійний зварювальний апарат. До речі, я чомусь забув сказати, що всі зварювальні апарати Дніпрем, ну так спокійнесенько, витримують посадку до 140 вольт в мережі і продовжують працювати. Без якихось відчутних незручностей у роботі. Навіть я особисто тестував до 110 просадку, і вони продовжували працювати. Так, вже було відчутно, що йому трошечки важко, але продовжують працювати. Тому, якщо це якісь короткострокові там перепади напруги, зварювальні апарати це стерплять і будуть далі вам працювати. Давайте підводити підсумки. М18D – професійний металоконструкції, чавун, сталь, просто професійний інверторний зварювальний апарат. 16PW – для робіт у важких метеорологічних умовах. Називаємо це так. 15 і 17DX. Для тих, хто хоче все і одразу потужний зварювальний інверторний апарат, і хоче спробувати, що таке тіг-сварка, що таке сварка аргоном. І 14D-міні. Крутий зварювальний апарат для дому, побутовий, не знаю, щоб виконувати якісь задачі по будинку, подачі. В квартирі, не знаю, навряд чи щось треба варити. Борщ. Але ним не треба. Чомусь всі думають, що він тільки для початківців, але ні. Спішу вас розчарувати у цій тезі, оскільки професіонали, які працюють на висоті, обирають його за його легкість і невеличкий розмір. Та й в цілому, якщо ви працюєте переважно маленькими електродами під невеликою напругою з нетовстою сталлю, то вам і цього буде достатньо з головою для того, щоб класно собі заробляти грошики роботою з цим зварювальним апаратом. Друзі, мені здається, що це класний вибір в будь-якому випадку, будь-який з цих зварювальних апаратів з'являється класним. Просто оцініть ті роботи, які вам треба виконувати, і зробіть вже правильний вибір. Всі вони доступні, ціни ви можете на них перевірити за посиланням в описі під цим відео. І неважливо, коли ви це відео дивитесь, я впевнений, що хоча б один зварювальний апарат буде по знижці, або якийсь можна буде купити в комплекті з болгарочкою по знижці. Коротше, посилання всі необхідні в описі під цим відео. А я дякую, що додивилися до цього моменту, і звісно, нагадую вам, що треба донатити на ЗСУ і обіймати маму. На все добре і нехай щастить!